робити? Нехай суди своє питання рішать. Акція протесту піде. Не по пішоходному, ні, то так, просто попередимо, а потім будемо мусити виходити. Ми того й прийшли, щоб йти на дорогу. Ми того й прийшли. Вийдемо на дорогу, так. Вийдете ви на дорогу, вийде хтось другий, там церкву вже не можуть ділити. Воно не рішає суті проблему, то що ви вийдете на дорогу. Адміністрація нам допоможе рішити то питання, яке. Ми і адміністрація, і рада, і депутати, всі, якщо треба, і міський голова, ми всі готові вам допомогти, але в першу чергу ви розумієте, що ми не можемо нікого заставити, ні суд, ні когось там щось так чи інакше зробити, якщо воно щось є напівзаконне або незаконне. Хоча б знати приблизно, які здвиги пішли в правоохоронних органах, тому що тиждень прийшов, вони ніяк не можуть нотаріуса знайти, який йому зробив цей, чи фіктивний, чи законний, як би не було, але документ якийсь в нього є. Самий парадокс у тому, що ми зараз стоїмо, у вас на рахунку 500 тисяч є. Тобто зарплату, чи більше навіть, не менше півмільйона на рахунку у вас є. Зарплату ви можете виплатити, елементарно, солярку, бітум, всі інші супровідні матеріали. Ви можете купити, можете робити. Міській раді є на рахунку гроші. Вилок, Кам'яти, Дяково, Королево, в них є на рахунку гроші, вони готові з вами заключати договори, щоб ви робили. Бо самі сільські голови також зацікавлені, щоб поробити. А ми сталися в таку парадоксальну ситуацію, що просто роботу не можемо провести. Від того, що вися зупинили, не виграє ні район, ні ваші сім'ї, ні ваше підприємство, ніхто. Але ви розумієте, у вас виник господарський спір. Юридичну оцінку йому... Не господарський, юридичний. Юридичну оцінку йому мають дати правоохоронні органи і суд. Ні районна рада, ні адміністрація, ні міська рада не може втручатися у вирішення цього спору. Звичайно, ми зацікавлені у тому, аби ви почали працювати, аби роботи виконувалися. Дивіться, ситуація наступна. По факту ми маємо зареєстрованого керівника. По факту колектив не хоче допустити його до робочого місця. Не допустивши його, ви блокуєте роботу підприємства. Право підпису то в нього. Яка ваша пропозиція? Ми розказали, яка пропозиція. Він має відмовитися. Нехай на цей період, поки йде суди, він відмовиться, ми робимо. Від чогось він має відмовитися? Щоб ми мали право розпоряджатися фінансовим документом. Людина, яка хоче стати власником, не дозволяє нам, вона вже вважає, що вона власник, але на самому ділі документи не оформлені, так як має бути, і він нам не представляє. От ми прийшли в Білий дім, щоб вирішити своє питання з роботою. То, що документи не оформлені, це ваша особиста думка, чи це висновок якихось юридичних органів? То, що ми просили від нього, але він нам не може представити. Казав, що якщо ми не запустимо кабінет, дамо йому печать, тоді він покаже. Але на сьогоднішній день немає нічого. Призначений директор не предоставив поки що нам рішення зборів, яке відбулося у вас на території чи десь в іншому місці. Поки що я цього не знаю. От з тим і затримка. Даємо оцінку, допитуємо людей, бачимо статут і після того можемо прийняти рішення, все-таки законно чи незаконно є. А паралельно я радив вам, щоб звернутися все-таки в суд, щоб паралельний суд розглядав питання щодо правомочності цих зборів і їхнього рішення. Ви не шукаєте, ви не берете обліку. Вам треба попірити.